Пані Юлія, чи справдились очікування ваші від того саміту, який 2 дні фактично триває в Україні, від тих заяв, які пролунали, зокрема, з уст і Урсули фон дер Ляєн, і, власне, від інших єврокомісарів, які прибули сьогодні в Україну? Про що була ця зустріч? Це більше такий політичний сигнал, чи це про реальну нашу інтеграційну перспективу? Це і про політичний сигнал, і про реальну нашу перспективу. З точки зору безпрецедентності політичного сигналу, напевно, вже ваші аналітики, які коментували вже у вас в ефірах, говорили про це. Але я нагадаю, по-перше, це саміт, який відбувається під час у воюючій країни, під час війни. І чисельна делегація колегії європейських комісарів, 15 комісарів прибувають для того, щоб зустрітися зі своїми візаві в Україні, ну це насправді безпрецедентно взагалі для всієї історії відносин України і Європейський Союз. Тому з точки зору політичного сигналу, як на мене, це дуже важливий сигнал. Тим більше, що перед тим, коли стало відомо, що саміт може бути проведений в Києві, ми якраз проводили комунікації з нашими партнерами в Європейському Союзі і висловлювалося побоювання, що це може не відбутися якраз через міркування безпеки. Тому що візити таких високих очільників заздалегідь анонсуються, і це, власне, наражає їх на небезпеку. І тим не менше, ми бачимо, що це відбулося. А з точки зору практичного компоненту саміту, дійсно, варто, ну, принаймні, почитати спільну заяву і безліч конкретних предметних аспектів, щодо яких були зроблені заяви двох сторін, для того, щоб визначити, що є чим його насичувати. Це не просто політичний жест з боку Європейського Союзу. Пані Юлія, ну водночас це, очевидно, ще якась дорожна карта, знову по якій ми маємо рухатись, і ми маємо низку завдань, які маємо виконати. Які вони, ці завдання? Ну, ми зараз демонструємо, що ми активно працюємо у полі боротьби з корупцією. Да? Ми бачимо зараз, як рухаються ці справи. Зрозуміло, що нам зараз дуже необхідні гроші на відновлення і для того, щоб запустити якісь реформи. Може, вона пріоритетність трохи розфокусовується зараз. Але що могли написати нам ще? Що могли говорити оф-рекордс? Я, до речі, off-records, я не вважаю, що там було багато таких чутливих питань або неспівпадіння позицій сторін. Просто так співпало, що я тільки повернулася з Брюсселю на минулому тижні, і мали ми предметні перемовини в європейських інституціях для того, щоб зрозуміти тональність того, з чим Європейський Союз виходить на цей саміт. І я вам скажу, що на моє приємне здивування не так багато критики лунало щодо дій української сторони на виконання своїх завдань. Єдине, що можна сказати, що досить чутливо сприймається європейськими інституціями, це, власне, та настирливість, з якої Україна вимагає пришвидшеного треку для своєї європейської інтеграції. Їм це подобається чи ні? Ні, звісно, це їм не подобається. Головний аргумент проти цього – це те, що ми маємо йти за існуючими процедурами і механізмами, тому що, нагадаю, що рішення про надання Україні статусу кандидата, воно взагалі так само приймалося в безпрецедентний спосіб, тому що зазвичай цьому рішенню передує оцінка, технічна оцінка Європейського Союзу країни, до якої вона потім вносить рекомендацію про кандидатство. Щодо України такої оцінки не було зроблено. Вона тільки зараз буде робитися навесні навздогін для того, щоб закрити оцей формальний процедурний процес. Але країни-члени, власне, погодилися, тим не менше, на таку зміну підходів, хоча європейські чиновники говорять про те, що зараз вимагати від того, що країни-члени Європейського Союзу будуть погоджуватися на такий пришвидшений фаст-трек, який вимагає Україна, поки що немає підстав. І, в принципі, навіть якщо б Європейська комісія рекомендувала це, що вона може зробити наприкінці цього року у загальному звіті про розширення, це все одно залишається справою країн-членів приймати ці рекомендації чи не приймати. То що треба буде зробити? Яких реформ хоче від нас Європа ще? Ну, Вони всі викладені у спільній заяві. В принципі, якраз от порядковість їх викладення, вона і дає розуміння пріоритетності того, про що говорилося. І передусім йдеться в категорії наших виконання угоди про асоціацію і нашого процесу набуття членства в Європейському Союзі. Звісно, йде референція до тих 7 рекомендацій, які були надані Європейською комісією. Починається вона з судової реформи, з реформи Конституційного суду, прозорості вибрання незалежних суддів і, звісно, різних заходів в сфері боротьби з корупцією. Але, принаймні, оцінки і кулуарні, те, що ми чули в Брюсселі на минулому тижні, і публічні, які зараз зафіксовані у спільній заяві, вони якраз фіксують задоволення Європейською комісією тим темпом і масштабом тих зрушень, які українська сторона робить, в тому числі у сфері боротьби з корупцією. Тому, в принципі, можу сказати, що дійсно, позитиву набагато більше, ніж негативу. І мені приємно було у Брюсселі чути такі оцінки, скажімо, якщо ми говоримо про співробітництво в енергетичній сфері, що в категоріях критичного співробітництва допомоги України зараз у цій критичний період вінтерізації чи віпонізації зими, що, до чого вдаються зараз російська сторона, то відзначає чудова робота Міністерства енергетики, Укренерго в цьому плані як партнерів Європейського Союзу. Ну і сьогодні пролунали заяви про те, що енергетично ЄС продовжить нас підтримувати. Попри те, що ми розуміємо, що терористичної країни не змінилися плани по тому, щоб атакувати нашу енергетичну систему і, в принципі, загнати нас в холод, голод. Вони всю Європу мріяли, але сталося не так, як бажалося їм, слава Богу. Ну так, я тут, якщо можна вже переходити до другого блоку, тому що взагалі повернуся до безпрецедентності, до нетиповості. Навіть структура питань, порядок денний того, що обговорювалося, він взагалі йде всупереч традиційно укладеним обговоренням того, що відбувається в Україні, внутрішні події в Європейському Союзі, потім двостороннє співробітництво і регіональні питання. Зараз ми бачимо, що все було прив'язано безпосередньо до тих питань, які є пріоритетними для України. А це саме набуття членства в Європейському Союзі, російська агресія в Україні, солідарні спільні дії. Оце потрібно підкреслити, тому що декілька разів у спільній заяві йде посилання на те, що спільний тиск на Росію. Тобто говорилося якраз про ті речі, які просто суперечать традиційному усталеному порядку денному. Все говорилося довкола питань, які турбують Україну і в яких Європейський Союз нас підтримує. Так от у контексті безпекових питань і протидії російській агресії дійсно важливо що відзначити, що Європейський Союз взяв на себе зобов'язання, по-перше, він підтримує бачення нашого президента щодо справедливого миру. Готовий іти, рухатися, підтримувати формулу 10 пунктів і головне підтримувати Україну в проведенні саміту миру і бере на себе навіть зобов'язання забезпечити максимально широке представництво. Тобто, з точки зору політичного діалогу, я вважаю, що це так само дуже серйозний поступ вперед. Якщо ми говоримо про питання підзвітності за військові злочини, отут є якраз певна казуїстика мови, тому що ми знаємо, що спочатку Європейська комісія і безпосередньо пані Урсула фон дер Ляєн виступила із однозначною підтримкою підходів України щодо створення спеціального трибуналу за злочин агресії. У цьому документі, у спільній заяві зараз йдеться про те, що Україна надає перевагу створенню спеціального трибуналу. Тобто не йдеться про те, що ми спільно підтримуємо, а просто йде референція до того, що Україна надає перевагу. Разом з тим, Європейський Союз підтримує створення спеціального офісу розслідування злочину агресії з українськими прокурорами в Гаазі. А як ми знаємо, українська сторона якраз розглядає цей перший етап – і є шляхом створення спеціального трибуналу злочинної агресії. Тому можна вважати, що або це така завуальована дипломатична компромісна лінія зараз з боку Європейського Союзу, і вони все одно готові рухатися цим шляхом, поки немає поки що єдності між усіма країнами-членами Європейського Союзу щодо питання спеціального трибуналу. Або, в принципі, українській дипломатії вдалося в такий креативний спосіб, власне, досягнути своїх цілей, отримати підтримку Європейської комісії першого кроку на створення спеціального трибуналу злочинної агресії. Ну, пані фон дер Ляєн, видається, так була категорична в своїй заяві. Вона сказала, що Україна стане членом Європейського Союзу, там безможливо, якось вона не підбирала слова, а такі досить чіткі були заяви. Утім, чи всі країни спільноти європейської натиснуть кнопку «За», да, якщо можна так говорити? Ну, тут є два аспекти, на які потрібно зважати. Є технічний, це відповідність законодавству ЄС, скринінг законодавства України. По цьому європейські партнери говорять, що 70% того вже закладено в угоду про асоціацію, яку Україна виконує зараз. Ну, є політичний аспект, з яким потрібно працювати. Однак я скажу вам, що в Європейській комісії лунають такі оцінки, що членство України – це реальна перспектива 2–3 років. Навіть таке є. Ну, дай Бог, ми, власне, рухаємось до того. Спасибі вам дуже. Рада була бачити вас в нашому етері. Юлія Осмоловська, директорка Київського офісу Міжнародного аналітичного центру, дипломатка, доєднувалась до нашого етеру. Дякую.